Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський, це мій канал «Блог Разумовського». Також в мене є телеграм-канал, обов'язково на нього підписуйтесь, посилання в описі, ставте багато лайків, багато коментуйте та поширюйте це відео серед друзів для того, щоб нас ставало більше. А я починаю. Однозначно, найголовніша подія сьогоднішнього дня – це саміт Україна-ЄС, який відбувся в Києві. Він досить успішний, ми про результати його поговоримо трошки пізніше. А я хочу вам нагадати, як приймався закон по боротьбі з олігархами. Скільки було крику. Всі олігархічні канали від Порошенка, Ахметова, Пінчука і всіх інших олігархів, їхні всі журналісти, які на них працюють, кричали, що ЄС занепокоєні, тому що цей закон по боротьбі з олігархами, він попирає права людей, ну, тобто олігархів. В США всі занепокоєні, по всьому світі всі говорять тільки про те, що не можна в Україні приймати закон про боротьбу з олігархами. І взагалі Разумков звернувся до Венеційської комісії, ну просто гвалт стояв на всю Європу, всі підтримували олігархів. І тут сьогодні відбувся саміт, і на цьому саміті є спільна заява, тобто письмово. А самі ви розумієте, що не так легко заставити українському керівництву, президенту Зеленському, керівництво ЄС підписатися під законом по боротьбі з олігархами, а вони його підтримали в письмовій заяві. От так, це я говорю спеціально для вас, люди, які дивитесь телебачення, як вам брешуть просто в голову постійно оці олігархічні телеканали. Тому думайте, чи вірите їм, чи ні. А я хочу зачитати оцю заяву, яка прописана спільно керівництвом Єврокомісії, Євросоюзу та нашим керівництвом нашої держави. ЄС підтримав Україну за відданість у боротьбі з впливом приватних інтересів, зокрема, ухвалення закону про олігархів. Учасники саміту підкреслили необхідність подальших зусиль України задля забезпечення незалежного та ефективного функціонування антикорупційних та правоохоронних органів, у тому числі шляхом деполітизованого процесу добору на керівні посади відповідно до заслуг. Це мається на увазі про керівництво САП, яке давним-давно треба призначити керівника антикорупційної прокуратури. Я про це постійно говорю. Далі. ЄС привітав зусилля України з обмеження можливостей для вчинення корупційних дій та її відданість боротьбі з впливом приватних інтересів, деолігархізація, слухайте, деолігархізація, у тому числі шляхом юридично обґрунтованого прийняття та впровадження відповідного законодавства, та закликав до подальших кроків України на цьому напрямку, йдеться у заяві. Тобто ЄС закликав приймати і подальші закони, які будуть обмежувати можливості олігархів впливати на ЗМІ, корумпувати чиновників, підкупляти депутатів. Тобто ЄС закликає нас і просить, щоб ми це і надалі робили. Ще в цій заяві є дуже вагомий такий пункт, це по судовій системі, тобто ЄС просить і вимагає від української влади реформувати нарешті судову систему. Ми знаємо, що суддівська мафія, вона пручається, вони там пишуть заяви на звільнення, йдуть в відставку, лиш би не приймати рішення, хто буде засідати в етичній раді для того, щоб змінити ВРП, а потім вигнати всіх корумпованих суддів. Але уявіть собі, ЄС підтримує зусилля і просить, щоб Україна і далі боролась з олігархами. А нам 3 місяці, що розказували канали Ахметова, Порошенка, Фірташа, Пінчука, що там всі занепокоєні, всі переживають за них. А насправді воно зовсім все по-інакшому. А тепер до результатів саміту. Ну, основний результат – це угода, про яку я вчора розповідав, про вільний авіапростір. Вона дуже важлива, я не буду на цьому зупинятися. Друге, і, як на мене, дуже важливе послання від цього саміту, що ЄС разом з Україною буде воювати з Росією на газовому полі. Тобто ЄС не полишить Україну, навіть коли там Росія буде перекривати нам газовий кран, а це абсолютно можливо. І керівництво ЄС чітко зазначає, що Україна має стати енергетично незалежною від Росії. І я про це постійно говорю. Ми маємо видобувати стільки газу, скільки нам потрібно. Ну, нам приблизно треба 30 мільярдів кубів, значить ми маємо видобувати ці 30 мільярдів кубів. Також президент зазначив, ну, разом з своїми європейськими партнерами, що ми будемо розвивати атомну енергетику, і ЄС нам в цьому має допомагати. Також у нас є відповідні угоди з США, про які я раніше розповідав. Це невеликі атомні реактори, які будуть працювати, ну, там, на відповідні там населені пункти, і так буде розгалуження, і навіть ми зможемо постачати цю електрику до ЄС. Тобто є дуже конструктивний діалог, і це абсолютно видно, і підтримка закону по боротьбі з олігархами, і підтримка в енергетичній сфері. До речі, президент Зеленський домовився про те, що буде стратегічний діалог, як розвивати енергетику України та ЄС спільно. Також
що показує, що в Україні в ЄС зараз дуже потужні відносини. ЄС надав 600 мільйонів євро Україні, навіть попри того, що зараз в нас є проблеми з співпрацею з МВФ. І саме найголовніше, президент закликав керівництво Євросоюзу надати Україні перспективи вступу до ЄС, про що я говорю постійно. Ми маємо вступити в ЄС. І нам мають чітко сказати, що ми маємо зробити. Тоді чітко українці, Україна будуть розуміти, нам треба зробити то, і ЄС нам дасть то. Тобто дасть можливість вступу, я маю на увазі, не гроші, не там якісь інші можливості. Хоча інвестиційна програма, про яку я говорив, вона теж обговорюється, і вона дуже серйозна, на 6,5 мільярдів, і теж може бути впроваджена. Ще остання подія, яка відбудеться вже після саміту, це, скоріш за все, відбудеться ЄС розмістить в Україні навчально-військову місію, і це дуже серйозний показник для держави-агресора Росії. До речі, на цьому саміті ЄС підтвердив письмово, що Росія є агресором і стороною конфлікту, яка воює проти нашої держави Україна. Дуже успішний саміт. Ну, як на мене, саме основне для українців, для людей, які дивляться телевізор, чітко керівництво Євросоюзу, Євросоюз підтвердив, що Україна йде в правильному напрямку боротьби з олігархами. Тому що, ну, я вважаю, олігархи – це найбільше зло, яке знищує нашу державу. Наступне питання. Вчора повідомили про підозру такому пану Лагуну. Це колишній власник Дельта-банку. Дуже багато людей від цього банку постраждали. Нагадаю, він десь збанкрутував чи 14, чи 15 рік, я вже точно не пригадую. Але уявіть собі, 7 років йому не оголошували підозру. Там розтрати в мільярди гривень. Мільярди гривень. Показують, ну, фото в новинах і відео, де він проживає. В нього там фонтан десь в подвір'ї, особняки великі, купа грошей. І він 7 років собі спокійно живе, і ніхто нічого не робить. Ну, і тільки зараз от Венедіктова йому оголосила підозру. Невже так довго це треба було розслідувати? Або, ну, скоріш за все, хтось просто брав гроші, а він собі спокійно жив. Ну, в правоохоронних органах такі ситуації, в принципі, відбуваються. Наступне питання. Вийшло розслідування Bihus.info. Я такий депутат від «Слуги народу», Кличко його прізвище. Раніше виник скандал, тому що, ну, до того, як він став депутатом, в нього не було коштів, а після того, як він став депутатом, його родина придбала десь майна на 20 мільйонів гривень. Серед них там машина Tesla дуже дорога, а також квартири, які придбала його сестра. І його запитали журналісти, ну, звідки ви взяли такі кошти? Він каже, це не мої кошти, це сестри кошти, вона в мене бізнесвумен, це в них там є компанія, вони займаються. І Bihus.info це питання перевірили і вийшли на що? Що реально в сестри цього депутата Кличка не було можливості придбати стільки майна і не було звідки взяти ці кошти. Ну, вони так стверджують, так говорять журналісти, тому що в них є дані з податкової. Тобто родина сестри цього депутата заробляла приблизно 50 тисяч гривень і не могла придбати таку велику кількість майна. Як на мене, от всіх депутатів, що від «Слуги народу» Клочка, який, ну, спалився, це однозначно спалився, це має займатися НАЗК, а потім продаватися матеріали в НАБУ і, ну, приймати рішення по кримінальному провадженню щодо незаконного збагачення. Для чого ми створювали ці всі антикорупційні органи, якщо ми можемо тільки говорити, показувати, зловили, показали, відпустили. Наприклад, зловили, показали, посадили, гроші повернули. Отак має діяти правоохоронна система. Але це має відбуватись щодо всіх депутатів. От пам'ятаєте історію з Порошенка, партії Герасимів, віла в Іспанії? Теж заглохло, нічого не відбувається. Кожен депутат з будь-якої фракції має нести відповідальність, якщо в нього звідкись з'явилось 20 лишніх мільйонів, а його родина і він їх не могли заробити. Тому будемо контролювати за цією справою, ну і хочемо реакції від правоохоронців. Коротенько ще про Полякова. З'явились нові подробиці в справі смерті депутата. Раніше повідомляли, що він сам зловив таксі, сів до таксіста в машину, а тепер є нові дані, що таксі змінив покази, і він вказує, що його посадили якісь люди, з якими він, Поляков, їздив по місту, і вони його посадили в таксі і сказали, куди відвезти. Як на мене, знаєте, тут виникають багато нових подробиць, і в поліції є багато можливостей і справ це все підтверджувати або спростовувати. Тому що спочатку ми бачили одну версію, потім другу версію, зараз вже третя версія, і постійно поліція каже, так, це дійсно так, ми перевірили, вже ну, воно зовсім по-інакшому. Поліція стверджує, що є всі особи, з якими в ту ніч перебував Поляков, вони встановлені,
сезоні, і зараз вони розбираються, хто бреше, хто не бреше, в кого версія сходиться, а в кого не сходиться. І основні експертизи, які вже кінцево підтверджують причину смерті, будуть десь приблизно через тиждень. З вами був я, Дмитро Разумовський. Самостійно підписуйтесь на канал та будьте здорові. І перевіряйте інформацію, тому що вам по телевізору розкажуть, що вся Європа і весь світ підтримує олігархів, а це абсолютно навпаки. Вони хочуть, щоб олігархів притягували до відповідальності. Щасливо!